Більше 24 тисяч жителів Тятівщини скористалися субсидіями у 2017 році. Такі дані озвучили у Тячівському управлінні соцзахисту населення, який обслуговує понад 30 тисяч громадян 24 населених пунктів району. І це без Дубівського Куща, на обліку якого ще 15 сіл та селищ. Отримую субсидію на 1500 гривень. Ми двоє там із жінкою, ну, так що пенсіонери, і так то є велика допомога. Раніше давали 400 було з лишнім, зараз нічого не помінялося, дочка не робить, ми обоє з жінкою пенсіонери, нічого не помінялося. А субсидія у розмірі газу не цілих 180 з лишнім кубика. Ну і на електроенергію і ще менше. Прошлий рік було 180, а зараз 126. 690 гривень. На газ. На газ. Все. На 100 кубиків газу. Все. А прошлий рік було на 200, а тепер познімали, та лише по на 100. Та що? Загалом на майже 10 тисяч громадян більше отримало субсидію у 2017 році проти 2016-го. А у порівнянні з 2015 роком кількість людей, які отримали допомогу від держави, зросла у 4 рази. Станом на сьогоднішній день, на 15 січня, можу сказати, що отримує субсидії на природній газ та електроенергію 14 900 сімей. Оброблено субсидії більше громадянам. Зміни у процедурі нарахування субсидій у поточному опалювальному сезоні проти минулого стосуються алгоритму розрахунку допомоги. При розрахунку субсидій включаються доходи за перший-другий квартал 2017 року. Змінився прожитковий мінімум для працездатної особи, яка ніде не працює. Змінилися норми на газопостачання до плити та водонагрівача і для опалення. Збільшився прожитковий мінімум на працездатну особу в розмірі двох прожиткових мінімум 1624 помножити на 2 і на 6 місяців на 2 квартали. При розрахунку субсидії, якщо сім'я складається з 4 працездатних осіб, які ніде не працюють, субсидія їм на опалювальний період, на жаль, не виходить. Це одна із причин збільшення кількості відмов у отриманні допомоги від держави. Крім того, у зв'язку із некоректними даними стосовно місця реєстрації, яке не співпадає з адресою проживання, із заборгованістю сплати комунальних послуг та приховуванням покупок вартістю більше 50 тисяч гривень. Загалом понад 2 тисячам заявникам відмовлено у отриманні субсидії. Пільгами у 2017 році скористалися 11,5 тисяч жителів району. Помагають, хоч немножко. На растрати ребенка, на що треба, на памперс, на все таке, на молоко, на це ще добре. Тисячу з чим-то, і то і залишаються. Постоянно дають, регулярно, але тільки те, що в цьому місяці трохи задержка. Було звернень за 2017 рік 736 заяв-звернень за новими призначеннями пільгами. Діти війни було зроблено перерахунок автоматизовано, що скористалися на суму 7 мільйонів 400 тисяч, оплачено було пільг. Загалом за 2017 рік через Тячівське управління соцзахисту населення профінансовано субсидії на суму 152 мільйони гривень та 199 мільйонів пішло на виплату усіх видів державних соціальних допомог.